Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Час місцевих новин. В студії для вас працює Катерина Мункачі. На календарі вівторок, 29 травня. Цей день очима наших журналістів. Дивіться у наступних сюжетах. Посадкою дерев від будівництва автозаправочної станції сьогодні у Рівному намагались врятувати колишній спортивний майданчик, мешканці мікрорайону Ювілейний та опозиційні сили. В такий спосіб вони вкотре вирішили звернути увагу міської, обласної влади та контролюючих органів на появу фундаменту під АЗС на цій території. Про правоправність забудови ділянки, яка багато років була рекреаційною зоною для мешканців Ювілейного, та чи зупинять інвесторів зелені насадження – дізнаєтесь з наступного сюжету. У 2004 році у Рівному проводився аукціон, на якому приватне підприємство «Агата» отримало право на забудову на території колишнього спортивного майданчика по вулиці Соборній, 422. Втім, лише у минулому році людям стало відомо, їх майбутнім сусідом стане автозаправна станція. Мешканка мікрорайону Ювілейний Олеся Подобінська зовсім не в захваті від такого сусідства, адже найбільше переймається дозвіллям та відпочинком дітей. Де їм гуляти? А заправка? Тут не треба. Заправок скільки хоче їш. А дітям де гуляти? Ми тут і бігали, і футбол і грали. Я живу тут 51 рік. І тут бігали, і все. І гуляли, і футбол і грали. А зараз де діться дітям? Мешканці Ювілейного розповідають, лише в неділю побачили, що на ділянці вже залили фундамент під будівництво. Тому, пройшовши шлях не одних громадських слухань і не отримавши жодного результату, люди вийшли на подвір'я просто садити дерева, аби хоч якось змінити цю ситуацію. Ну і як таке неподобство можна терпіти? Тому що я був на цих громадських слуханнях, ми всі проголосували, щоб тут АЗС ніякого не було. Ви сказали те, що ми хотіли. Ну, тут не потрібно АЗС. По-перше, тут був майданчик, це я вважаю за кощунство дуже велике, що був спортивний майданчик, і тут виростає якесь незрозуміла будівля, якийсь фундамент залитий. Поява тут самої заправки просто викликає дуже велике обурення. Я гуляю своїми дітьми в цьому парку. Навіщо, щоб мої діти просто дихали цими випарами? Навіщо? Я вже не говорю про ці прилеглі будинки. Мешканці мікрорайону, які не готові миритися із таким сусідством, збираються вже не вперше. Відтак, громадська рада при Рівній раді вже створювала спеціальну тимчасову комісію з вивчення цього питання. І ознайомившись з усією необхідною документацією, її представники дійшли висновку – побудова АЗС на даній території все ж таки відбудеться, оскільки документи відповідають усім санітарно-технічним та юридичним нормам. Телефонічно ми вирішили зв'язатись із директором приватного підприємства «Агата» Андрієм Белобровим, який в даній ситуації виступає забудовником. Втім, на наші телефонні дзвінки ніхто не відповів. Депутат Рівненської облради від міста Рівне Олег Осуховський обурений ситуацією, яка склалась. Він каже, це вже не вперше, коли матеріальні цінності домінують над добробутом простих громадян, попри громадські слухання та їх офіційний протест. Власне, інвестори мають зрозуміти це, що перш за все, якщо робити проектну документацію, вони мають радитися з громадою. Чи це будівництво автозаправок, чи це будівництво будинків, мають зробити громадські слухання, і громада має сказати, чи вона хоче будинок чи автозаправочну станцію, чи не хоче. Власне, такі громадські слухання відбулися тут на вулиці Соборні, де громада висловилася проти автозаправочної станції. Якщо дана акція ніяк не вплине на подальші дії забудовника, міської влади чи контролюючих органів, як запевняють протестувальники, вони продовжуватимуть проводити подібні акції, аби не допустити сусідства рівнян із автозаправною станцією. Як вийти з ситуації, коли забудовник має дозвіл на будівництво АЗС від сесії попередньої каденції? Схоже, сьогодні жоден з чинних депутатів Рівнеради не має на це питання чіткої відповіді. Заручниками ж ситуації, як, на жаль, повелося в Україні, є пересічні рівняни. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин.
Майже 30 тисяч жителів Рівненщини отримуватимуть пенсії за особливі заслуги перед Україною. Вже з червня 249 жителів області, які нагороджені орденами, медалями, а також мають звання «Заслужений» та «Мати героїня», окрім основних виплат, додатково отримуватимуть від 20 до 40% прожиткового мінімуму. Із початку року такі надбавки вже встановили для 2765 жителів області. Нині надбавки до основної пенсії одержують понад 3,5 тисячі жителів Сарненського району, понад 3 тисячі Володимирецького району, 2778 рівнян, майже по 2,5 тисячі Березнівського та Рокитнівського районів. Також по 1,5 тисячі отримувачів пенсії за особливі заслуги в Зарічненському, Костопільському та Рівненському районах. Про це повідомляє прес-служба Рівненської ОДА. Їм найважче пристосуватись до суворих реалій життя. Людям з обмеженими можливостями сьогодні присвятили засідання круглого столу. Захід під назвою «Гарантії держави з реабілітації та соціалізації людей з інвалідністю» організувала громадська рада при Рівненській облдержадміністрації. Чи вдалося інвалідам бути почутими, дивіться далі у сюжеті. Ще на минулому засіданні круглого столу громадська рада піднімала актуальні питання з реабілітації та соціалізації людей з інвалідністю. Увагу загострили на індивідуальних засобах гігієни. Правду кажучи, немає впевненості, що памперсів усім інвалідам нашого регіону вистачає. Обслуговування населення запевняють, що на сьогоднішній день їхні склади налічують достатньо засобів індивідуальної гігієни. Тендери проходять в міністерстві нашому дуже пізно. І поставки нам надходять грудень, он колега не дасть збрехати, грудень, начало січня місяця. Це поставки 2011 року було. На сьогоднішній день ми вже розвезли практично половину того, що є на складі, ми вже по районних управліннях розвезли. І забезпечені люди цими засобами. Що ж до людей з вадами зору, а їх в області нараховується 1,5 тисячі, вони й досі дискомфортно почувають себе в громадських місцях. Щодо вуличної структури, незрячі просять владу контролювати та попереджувати людей про каналізаційні люки, траншеї та ями, а також звернути увагу на паркування транспортних засобів на тротуарах. Аби люди з порушеннями зору у нашому місті відчували себе хоч трошки безпечніше та комфортно. Найнагальнішою ж проблемою, за словами незрячих, все ще залишається комунальна сфера. Вони просять міську владу організувати пільги хоч би на один вид комунальних послуг. Виділяють певні кошти з фонду допомоги, наприклад, щорічно, але це дуже мізерні кошти. Вони не можуть замінити комунальних пільг. Якщо, наприклад, виділили торік 40 тисяч на область для всіх, а інвалідів 1,5 тисячі, то це попадає на кожну людину 25 гривень всього лише. Ті самі вуличні проблеми переслідують і людей з опорно-руховими порушеннями. Їх непокоїть мала кількість пандусів, з'їздів та спеціальних перил. Ці пандуси роблять з порушенням, або роблять їх під углом, під кутом 45 градусів, що цей інвалід сяде і як на ковзанах поїде вниз, або роблять його з двома полозями, де інвалід не в змозі скоректувати свій, так сказати, центр для того, як правильно проїхати, і може обвалитися. Тобто він, крім того, що він інвалід, може ще й бути ще двічі інвалідом. Що ж до працевлаштування, то за послугами до служби зайнятості цьогоріч звернулося близько 900 осіб з інвалідністю. Працевлаштувався кожен четвертий. Пошук роботи для їх, звичайно, він десь ускладнюється. Особливо для осіб з вадами зору і з вадами слуху. А для осіб з інвалідністю, в першу чергу, те, що визначено МСЕКом в індивідуальній програмі реабілітації. Я скажу так, людина може бути економістом, але через певну втрату здоров'я вона не може працювати економістом. Тому МСЕК визначає. Але це може бути і касир, але при хорошому освітленні. Це може бути і сторож, це може бути і укладальник, пакувальник. Ясна річ, за один день усі проблеми людей з обмеженими можливостями у нашому суспільстві вирішити неможливо, зійшлися у думці учасники круглого столу. Проте нагадувати як владі, так і простим громадянам про становище та елементарні потреби людей з обмеженими можливостями варто. Адже вони, як ніхто, потребують підтримки нашого суспільства. Ірина Мороз, Леонід Ципатий, випуск новин. Холодову кімнату в Дубенському хоспісі планують облаштувати за місяць. В обласній казні на це вже зарезервували 75 тисяч гривень. У закладі за час його функціонування померли 43 невиліковано хворих пацієнти. Їх родичі проживають у віддалених районах, тож до приїзду потрібно зберігати тіла. Відтак виникла гостра потреба в облаштуванні тримісної холодової кімнати, оскільки нинішня дуже стара і фактично не працює. Тим часом відділення паліативної допомоги співпрацює з
благодійними організаціями та місіями. Відтак, хоспіс забезпечений функціональними ліжками, засобами реабілітації та іншими речами, необхідними для догляду за тяжкохворими пацієнтами. Про це повідомляє прес-служба Рівненської ОДА. Вона успішна топ-модель, стиліст, любляча дружина та мама. Таким бачить своє майбутнє маленька Настя Небувайло. Проте дитячі мрії дівчинки нині у небезпеці. Нещодавно у Настусі виявили страшну хворобу – лейкоз. Щоб подолати недугу, Насті не вистачає на банківському рахунку 400 тисяч гривень. Про ціну дитячого життя – далі у сюжеті. Цю маленьку життєрадісну дівчинку звати Настя Небувайло. Їй лише 8 років. Ще декілька тижнів тому ніщо не віщувало біди. Настуся, як і всі її однолітки, з нетерпінням чекала закінчення навчального року і раділа безтурботному дитинству. Проте незадовго до останнього дзвонику дитина раптово захворіла ангіною. Лікування призначили вдома, та температура ніяк не спадала. Тоді дівчинку поклали в місцеву лікарню, але з кожним днем їй ставало дедалі гірше. Вона буквально згасала на очах збентежених батьків. Лікарі ж не могли зрозуміти, в чому справа. Та коли зробили черговий аналіз крові, виявили страшну хворобу – гострий мієлоблазний лейкоз. Стан дуже тяжкий. Сьогодні її мають підключити до апарату штучного дихання. Може, вже підключили. Стан дуже тяжкий, дуже важко дихає вона зараз. І поки не піддається лікування. Це третій випадок на Україні цієї хвороби. Перший хлопчик помер, четверта стадія дівчинка, навіть з Рівненської області, вилікували її. Всі надіємося на Бога. Зараз Настуся перебуває в реанімації гематологічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Стан дівчинки вкрай важкий. Та лікарі у Рівному нічим зарадити хворобі не можуть. Запевняють, що життя маленькій пацієнтці можуть врятувати лише в столиці. Такі діти повинні лікуватися в спеціалізованих онкогематологічних відділеннях. Наше таке спеціалізоване відділення є в Київському онкоцентрі. У період, коли ми почали лікування, на другу добу до нас приїхала консультант, яка займається мієлолейкозами, оцінила стан дитини і розцінила його таким, що дитина не є транспортабельна до Києва, хоча довести її можна, але ми не ризикуємо. І ми постійно цілодобово на телефоні з консультантами з Охматдиту. Не ризикуємо, поки перший оцей протокол індукції ми проходимо на базі під наглядом, тільки під наглядом реаніматологів. І хоча гострий мієлоблазний лейкоз доволі підступна і серйозна хвороба, батьки і дівчинки не здаються. Кожен день вони шукають донорів крові для того, щоб підтримати вогник життя в очах Настусі. В надії ще раз побачити щиру посмішку донечки, щодня на лікування витрачають близько 10 тисяч гривень. І це у Рівному. Для того, щоб відправити Настю до Києва, потрібно 400 тисяч гривень. Та така сума для батьків хворої дитини непідйомна. Рідні дівчинки просять усіх небайдужих рівнян допомогти їм зібрати необхідні кошти. Реквізити банківського рахунку можете довідатись за телефоном бабусі Насті 050 37 58 206 050 37 58 206. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. 1 червня 2012 року вивезення побутових відходів стає окремою комунальною послугою. Це означає, що всі мешканці багатоповерхівок Рівного будуть отримувати додаткову квитанцію на послугу з вивезення відходів та сплачувати окремо, а не через ЖЕКи, як було раніше. Нарахування здійснюється згідно кількості осіб, які зареєстровані в кожній квартирі, та за кількість відходів, а не за квадратні метри. На вартість послуги дане нововведення аж ніяк не вплине. Для кожної людини надійне послуги з вивезення твердих побутових відходів становитиме 5 гривень 36 копійок за місяць. Асоціюється зі словом «студент». Мабуть, той, хто від сесії до сесії живе весело. Предмет вчить за одну ніч перед екзаменом і постійно балансує між армією та вищою освітою. Все це правда, але правда й те, що потягу до знань підвладні усі покоління. Тому скільки б вам не було років, а вчитись ніколи не пізно. З цим твердженням на всі 100% згідна і пані Тамара. Цьогоріч жіночці виповнюється вже 68 років, проте, незважаючи на
свій вже не молодий вік. Вона активна громадська діячка і випускниця юридичного факультету Рівненського аграрного коледжу. Впродовж декількох років студентка на пенсії, замість того, аби спокійно відпочивати на лавці перед під'їздом, наполегливо студіювала стоси юридичної літератури та знайомилася з різноманітними законами. А сьогодні вона вже отримує диплом. Чому пані Тамара вирішила обміняти пенсійне посвідчення на студентський квиток і про особливості навчання на пенсії, розповідає далі. Коли мене виходять і кажуть: «Тамара Федорівна, ви в міській раді виграли суди», я говорю: «Да». Кажу: «Вітаємо, колега». І оце слово «колега» мене надихнуло на те, спонукало на те, що чому я не можу мати вищу освіту і колегою бути. Особливо я пережила багато на державних екзаменах, іспитах. Все, що я здавала сесії, те, що здавала я, писала дипломну роботу, це для мене була звичайна моя щоденна робота. 25 травня відбулося засідання конкурсної комісії обласної організації Національної спілки журналістів України, на якій розглянули майже півсотні подань від первинних журналістських організацій на здобуття звання лідера у 17 номінаціях. Так, у номінації «Телекомпанія року» перемогу здобула телерадіокомпанія «Сфера ТВ». Фахова конкурсна комісія аналізувала програмний продукт, його різножанровість, тематику, якість, популярність, мережу мовлення телеканалу та інші показники. За таким принципом працює телеканал «Сфера ТВ», який для своїх глядачів подає актуальні та цікаві новини. Проте це не єдина нагорода. Перемогу номінації «Дебют року» отримала і програма «Надзвичайна ситуація». Продовжить заступник директора телеканалу «Сфера» Андрій Смусь. Ми молоді, але дуже сильно зубаті. Я думаю, це вже відчули і наші колеги по цеху, і наші глядачі. І, звичайно, така висока нагорода Національної спілки журналістів України не може нас не тішити, не радувати, адже це заслуга всього нашого трудового колективу. Також, окрім цієї номінації, відзначили нашу нову програму «Надзвичайна ситуація». Щиро дякуємо Національній спілці журналістів України за таку нагороду. Мешканців Міцарний, Кузнєцовськ, Дубно, Радивилів, Здолбунів, Дубровиця, Березне та селище міського типу Квасилів. Відтепер ви можете слідкувати за програмами телеканалу «Сфера» і у своєму місті. Приєднуйтесь до нової та перспективної телевізійної родини на Рівненщині, ім'я якій – телеканал «Сфера». На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Ми раді співпраці та готові допомогти. Дякую, що залишаєтесь з нами. Зачіски ведучої від мережі перукарень Тетяна.